Протягом тижня ви залишали свої коментарі під постом «За що я люблю X-Factor?». Так от, я продовжую зачитувати ці коментарі. Друзі, а можна зараз попросити вас якусь мелодію романтичну зіграти? Фантастика. Люблю X-Factor. І саме найбільше Олега Винника. Оригінально. Я слухаю його пісні вже близько 8 років. І в мене є мрія. В мене є мрія познайомитися з Олегом Винником. Мене звати Дмитро Мариненко. Клас. Дякую. Олеже, що будемо робити? Можете перекажете вітання? Дмитро Мариненко. Дмитро, зробіть таку ласку. Ну ти і загнув. Все, більш не буду. Дякуємо, Дмитро. Дмитре, пиши надалі, за що ти любиш X-Factor. Ми продовжуємо. Конфігенний спонсор показу «Комфі». Настю, звертаюсь до себе, до тебе оркестр і один з своїх колективів. Думаю, просто зобов'язані прозвучати щонайменше геніально на цій сцені. Ми змінили пісню майже в останній момент. І я знаю, що моїм хлопцям Duke Time було страшнувато брати на себе таку відповідальність, тому що пісня дуже відома, ось складна. А мені не страшно, тому що я вважаю, що саме Duke Time, саме на сцені X-Factor'у зможуть справитися з цією прекрасною піснею. Прошу на цю сцену Duke Time! Ви маєте всім составом перевдягтися. Та не тряси. Хочу надо переодітися в женщину, в женську одежду. Спасибо вам, ЗБС, спасибо. І піти по вулицям і просити, щоб за вас проголосували. О, отак мені кажеться, свіжо. Бабеньки, короче, собрались ви. От поїдемо, значить, на этот... Куда? Как он, член... На кастинг. Член... Челлендж. О, точно, да. Я готова. Женщина. И понеслась. Цвет настроения синий. Слушайте, надо, значит, за нас проголосовать. Скажите, пожалуйста, мы тут будем ходить вот так вот. Девочки, здравствуйте, не проходите мимо, не бойтесь. Да не бойтесь. Настроение синий, ты мартини, а в руках бикини. Ёперный театр. Ты все синий-синий, она так чувствует себя богиней. Мы делимся X-Factor, мы его очень любим, и мы будем голосовать за гурт Duke Time. Дуже дякую. Проголосуйте. Проголосуйте. Я буду голосовать за гурт Duke Time. О, дякую вам. Дякую. Атмосферка такая уже. Хотя бы на пару дней приехать домой в Одессу, прогуляться с семьей возле моря. Ну, за мамой, конечно, скучаю. Этого не хватает. Ну что, Гарик, звони. Скучают, не скучают. Ну так, помнят, не помнят. Да, да, да. Алло. Папочка, привет. Привет, Настя. Я тебя очень скучаю. Смотрели эфир? Смотрели. Не спали. Понравилось. Кричала и ходила, потом пела вашу песню. Как бы тонкие крылышки не опали. Скучаю, целую, люблю. Тут стараемся, все делаем для того, чтобы победить.
Все, стоп, можна стоп, будь ласка? Пацани, нам треба щось робити. Я вважаю, що треба змінити пісню. Ми столкнулись з трудністю, да. Ну, ми по камушку в эту трудность разберем и одолеем. Ум, до, стресс, дютай! Дюк-тай! Fantasy caught in a landslide, no escape from reality. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've got it through all the way. Mama, see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro Magnifico. No, Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me. To me. Пішли обійми. Ну було ж фантастично, друзі, ви погоджуєтеся зі мною. Можна я заберу? Я хочу перше сказати, поаплодуйте, будь ласка, ще раз. У мене
мене сльози пішли за чайком, коли я просто чую, як талановито це, як тільки ви могли так заспівати тут, тільки ви. І це було просто, я не знаю, це було бомбастично, це було шоковано для всіх, це було неймовірно і це було бездоганно. Просто дякую. Спасибо. Дякую. Я дуже вам бажаю, дякую вам велике, дякую. Дякуємо тобі. За підказки. Хлопці, ну було дуже круто, дійсно. Одне запитання тільки, хто відповідав за «Галілео»? Хто співав? Ваня наш. Потис, шануваннячко. Дмитре, пропоную почати саме з вас, тому що я знаю, що ви є прихильником гурту «Квін». Багато хто з нас є прихильниками, але ви, напевно, найбільший серед усіх тут. Тому ваша думка найцікавіша. Це моя улюблена група і мій найулюбленіший вокаліст Фредді Меркурі. А ви знаєте, я скажу коротко. Цей сезон в багатьох речах є революційним. Зокрема, якщо я не помиляюсь, вперше так далеко зайшла група, яка співає акапелла, в якій багато вокалістів. І саме завдяки цьому факту сьогодні ми почули, нехай і трошки порізаному варіанті, але «Богемську рапсодію» я витираю сльози і кажу вам дякую, браво. Дякую. Дякуємо. Потішили старика. Дякую. І заспівали круто. Дякую. Дякуємо тобі. Олеже. Ну, як ти, Настя, сказала, це було неочікувано. Для мене було сповна очікувано, тому що все-таки хлопців там знаю із складної музики. Ви вмієте і любите співати складну музику, а те, що запросто, то вас просто клинить. Я пам'ятаю минулого разу, наскільки це було для вас складно там в голові скласти ці всі пазлики, як ми будемо співати таку, здавалося б, легку пісню. Я дуже насолодився вашим професіоналізмом сьогодні і солісту, забувся зараз, як звати, будь ласка. Вова. Вовчик. Наскільки було м'яко. Знаєш, я забувся про всі твої там біцепси, про твої всі спортзали, про твої всі хвилювання. Наскільки було м'яко і душевно, і з такою сипкістю, з піском таким в голосі. Це було дуже круто, дуже професійно, дуже достойно. Молодці. Дякуємо, дуже приємно. Друже, я ніколи не забуваю, як тебе звати, бо ти накачаний, це не в моїх інтересах. Володю, постійно з тобою. Андрію Михайловичу. Ребята, привет. Отличный выбор песни. Я просто в курсе, какая была до этого. То, конечно, это было очень эффектно. Понятно, что сокращенный вариант. И, конечно, немножко это ломало. Но у нас же программа не длиной в жизни. Просто вы взяли самые сложные вокальные куски с этой песни, с «Богемской рапсодии». Даже у «Квин» эти куски не исполнялись вживую. Они, выключался свет, показывали на экранах кусок, да, их лица, а их там сушили фенами. Вот это «Мама мия, мама мия». Это не пелось вживую, потому что это очень, очень сложно спеть. Ребята, это было блестяще, я за вас очень рад. Спасибо. Настя вже виходила сюди на сцену, казала. Є щось додати, можливо? Ні, я так пишаюся вами, хлопці. Ви такі круті. І, знаєте, я теж приєднуюся до всіх коментарів. І класно, що, не дивлячись на всі коментарі з приводу вас, там, що там буде важко вам так багато, ви одноманітні. Ніфігашеньки. Ви круті, ви є класично в своєму стилі. Андрію. Нічого, що, ніфігашеньки, чого? Хорошо, ви є класичні в своєму стилі, але, ну, дійсно, ніхто так не співає, як співаєте ви. Ви особливі. Дякую. Продовжуючи тему з групою «Квін», у них ще є одна пісня «Show Must Go On». Якщо ви хочете, щоб шоу тривало для цих хлопців, вам потрібно за них голосувати. Надсилайте смс текстом 13 на номер 7766. Або завантажуйте собі телепортал і голосуйте там безкоштовно. А це були «Duke Time» на сцені X-Factor.